Остап Дроздов, для вас сьогодні буде завершальне слово. На початку програми, чи не в першій репліці, ви сказали, що, на ваш погляд, парламентаризм в Україні разом з зеленою більшістю помер. Чи можливо у 2020 році реінкарнація? Я що говорити про трупа? Я трошки по-іншому скажу. Або природні. Якщо це вже резюме, то... Але я скажу дуже щиро, і то без зайвого драматизму, нехай просто це прозвучить так, як це прозвучить. Для мене 2020 рік – це є час X. Точка неповернення невпинно підійшла. Занадто далеко це все зайшло. Ми ніколи не були ще так близько до втрати фактичної державності. Я про це завжди кажу, що зараз, сучасний час, не обов'язково її формально втрачати, зливатися в союзні держави, там ще щось. Можна бути, я ж кажу, незалежною, самостійною, суверенною країною, але проросійською, тихенькою в орбіті Росії. Тому для мене весь 20-й рік – це, власне, той час X. Нам пора відкривати внутрішній фронт. Я поясню, що я маю на увазі. Я останні 5 років постійно чув, що оскільки в нас активна фаза зовнішнього фронту, величезна загроза там, то якось треба постаратися про це думати, а тут ми тут, всередині країни, за ці 5 років програли всю внутрішню ситуацію. Ми, тримаючи, я не кажу ми, тому я не маю морального права про це казати, я не є людина війни, я там не був, і, ну, ви розумієте, що немає, але я говорю про то публічно. Ми, тримаючи зовнішній фронт, програли внутрішній. Нас вставляє система, нас пожирає та система, яку хтось захищає в окопах. Тому все, я змушений всіх розчарувати. Людей, які думають, що поки в нас війна назовні, треба поакуратніше, поделікатніше всередині – ні. Ми програли всередині Україну в Україні. На авансцену нашої історії вийшло дуже проблемне, дуже травмоване, непродуктивне, українофобне, дуже неукраїнське в своїй глибині суті населення, і це є наш внутрішній фронт. Якщо ми його не відкриємо, я не хочу нікого лякати. Якщо ми не відкриємо внутрішній фронт за боротьбу не з зовнішніми противниками, а з внутрішніми пофігістами всередині України з правом голосу, ми програємо все. І тоді втрачається сенс взагалі того зовнішнього фронту. Який сенс тримати оборону там, коли всередині країни нас взувають по повній програмі? Тому я хочу сказати наостанок ось що. Оцей 20-й рік – це є насправді час ікс для всіх політичних сил проукраїнських. Я недаремно про це постійно наголошую, не тому, що мені це подобається вічно говорити, як заїжджена касета. Якщо від проукраїнського середовища не прозвучить відповідь на просте питання, хто альтернативний на місце зеленого президента, доти, будь ласка, зливайте воду. Немає сенсу взагалі до людей апелювати, якщо ви людям не показуєте, кого ви будете вести на це місце. Ми це вже проходили, люди завжди вийдуть. Питання, що далі? А пізніше якісь троє царі будуть приходити ділити наново бюджети? Ні. Я думаю, що якраз проукраїнське середовище саме у 20-му році підходить до свого Рубікону. Або ви з-поміж себе визначаєте альтернативу і пропонуєте, і технологічно підводите, або зливаєте воду, перепрошую. Інакшого виходу немає. І останнє, що я скажу, це якраз вся квінтесенція оцього протистояння внутрішнього фронту. Є дуже просто. Останнє речення. Є громадянин і є населення. Є громадянин і є плебей. Ху кого? Хто кого переможе? Ось і вся інтрига. Якщо плебей, який завжди буде кількісно більшим, тому що ми дуже запущене суспільство. Над нами дуже сильно попрацювали медіатехнологи, російські пропагандисти. Так запудрили частину населення, що вона взагалі не відчуває в собі заземлення в цю землю просочену кров'ю. Це ж треба просто вдуматися. Так, власне, от, власне, цей плебей завжди буде. Громадянин, будь ласка, 20-й рік твій. Нарешті треба громадянину перемогти і взяти, власне, якусь авторство за цю країну.